У місті Іршава Хвицького району поліцейські на гарячому затримали місцевого наркоторговця. Зловмисник саме збував чергову дозу амфетаміну своєму клієнту. 48-річний житель села Білки призначив зустріч зі своїм клієнтом, під час якої їх і затримали правоохоронці. На місці події слідчі вилучили амфетамін та виручені за нього грошові кошти. Затриманий раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за аналогічний та майновий злочини. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Його дії слідчі кваліфікували за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За продаж наркотиків підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.